Добрий ранок, шановні брати та сестри. І ми починаємо з Біблії. Сьогодні ми розглянемо місце Писання, яке записано в книзі Псалмів. І буде жити, і отримуватиме золото з Аравії, і за нього завжди будуть молитися, і весь день його величатимуть. Згадаймо про те, як пророчо про Соломона молився його батько Давид у 71-му Псалмі. Щоб судити твій народ у праведності і твоїх убогих у справедливості, він буде судити бідних і з народу спасатиме синів убогих і впокорить наклепника. Він буде перебувати, доки існує сонце і перед місяцем з роду в рід. Він зійде, як дощ на руно, немов краплі, що падають на землю. За його днів процвітатиме справедливість і буде тривалий мир, доки не зникне місяць. І він буде панувати від моря до моря і від ріки аж до кінців світу. Перед ним впадуть ниць Ефіопи, а його вороги вилизатимуть порох. Царі Тарсу островів принесуть дари. Царі Арабів Сава принесуть дари. Йому поклоняться всі царі, йому служитимуть усі народи. І буде жити, отримуватиме золото з Аравії. І за нього завжди будуть молитися. І весь день його величатимуть. Нехай Слово Боже, яке ми чули сьогодні, буде не тільки слуханням, але й діянням у нашому житті. Нехай ваші молитви про сім'ю, дітей, церкву, служіння стануть пророчим сповіданням віри. Амінь.